У Сумах активно впроваджують проект «Безпечна школа». Згідно з ним, у навчальних закладах середньої освіти встановлюють камери відеоспостереження, аби школярі і вчителі були у безпеці. Анастасія Островкова продовжить. Камери всередині школи та зовні по периметру. Вони фіксують кожен крок, аби підвищити рівень ефективності навчального процесу та убезпечити від можливої загрози. У школі номер 30 камери вже встановили. Загалом системою відеоспостереження оснащені вже 10 навчальних закладів середньої освіти. Програма по забезпеченню шкіл телекомунікаційними системами діє вже 2 роки і приносить свої результати. Коли розпочнеться навчальний процес, доступу до цих камер батьки не будуть мати, тому що це заборонено законом, а буде використовувати адміністрація виключно в межах безпеки. За той час, що працює камера відеоспостереження в навчальних закладах, було розкрито декілька кримінальних справ. На даний час вже встановили 95 камер відеоспостереження, а також продовжуються роботи у 3 навчальних закладах, де буде встановлено ще 28 камер. Будуть виділятися обов'язково додаткові кошти. Ми зараз чекаємо, що це по ітогам 9 місяців будуть часткові кошти і обов'язково будуть на наступний рік. Поки що ми не чули нікого, ніяких скарг. Наприклад, батьки знають, що дитина, якщо зайшла в заклад, є обов'язково камера, ви бачите, да, що камера спостереження є. І вже і керівник знає, хто зайшов, о котрій годині, вона може перевірити. Освітяни стверджують, встановлення відеоспостереження на території навчального закладу надійно убезпечить учнів та захистить матеріально-технічну базу школи. Це відеоспостереження, яке ми маємо в цьому корпусі нашого навчального закладу, нам дуже допомагає. По-перше, ще і ті таблички, які ми розвісили по периметру. Ведеться відеоспостереження. Окрім того, для адміністрації школи створені мобільні додатки, що поліпшують програму безпеки дітей. Ось цей додаток, ось така позначка. Я туди заходжу, загружається, і я всі 9 камер бачу, які вони зараз у мене покажуться на телефоні. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС.